Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес Цілі Дібрівка. Сьогодні у нас 21 червня 2023 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено огірку, огляд огірка на через місяць після початку його плодоношення. 22 травня ми збирали перший урожай. От він був по коліна, скажімо. Сьогодні 21 червня, і ми вже місяць збираємо. З такої він висоти досяг. Скоріш за все, він входить в пік свого плодоношення. От зараз, якби вибірки стали такі в два рази більші. Але разом з тим, я постійно пишу, записую, скільки ми вибираємо, то хочу сказати, в принципі, я вперше вирощу огірок. І він дуже, як на місяць плодоношення, він дуже мало дав цього плода. Ми зараз, якщо зібрати на круг, ми таки зібрали десь 1 кілограм з куща. Це, як на мене, дуже мало. Ну, трошки більше вже зараз, після сьогоднішньої вибірки, то вже трохи більше. Але все рівно. Тут вже вибирався огірочок. Як бачите, ось стебло показує. Побачимо. Ми планували 3 кілограма з куща взяти. На круг будемо його тримати скільки зможемо, тобто зможемо там 2 місяці, зможемо 3 місяці, стільки будемо тримати, побачимо, як вийде. Якщо не заболіє, то будемо максимально тримати його, щоб взяти максимальний урожай. На сьогоднішній день ціна падає, в принципі, як і на все, потрохи, через те, що з'являється вже свій на городах. Сьогодні вже оптова ціна на сьогоднішній день 35 гривень. Але, скажімо так, це нас влаштовує. І ми стараємося все вибирати і відразу ж до обіду все продавати. Ось такий невеличкий огляд. Нагадую, огірок Солют. В теплиці висаджений. В цій теплиці десь 10-15 квітня. Початок плодоношення 22 травня. Сьогодні 21 червня 2023 року. Ось так. Гарного всім дня. Мирного неба. Всього найкращого. Дякую, до побачення.